8 мільйонів 550 тисяч гривень субвенції з державного бюджету цього року отримала Закарпатська область для забезпечення житлом родин загиблих військовослужбовців та інвалідів першої-другої групи з числа учасників АТО. Ці кошти повинні забезпечити новими помешканнями 21 сім'ю, які потребують поліпшення житлових умов та перебувають на відповідному обліку. В цьому році ми дуже очікували на кошти, знову ж таки, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам. Нарешті от в п'ятницю кошти поступили в область, в четвер вони поступили в область, в п'ятницю вони вже були в райдержадміністраціях, міськвиконкомах для забезпечення належного механізму використання цих коштів з тим, щоб в кінці кінців вони дійшли до сімей вищезазначених категорій з тим, щоб вони собі придбали житло. На відміну від минулого року, коли в області було забезпечено житлом 33 сім'ї, цього року виділених коштів вистачить тільки на купівлю житла 12 сім'ям загиблих військовослужбовців та 4 сім'ям інвалідів. Ще 5 сімей змушені стояти в черзі, констатують в департаменті соціального захисту населення. Обласна адміністрація підготувала клопотання до Кабінету міністрів України, до Мінсоцполітики, які є головними розпорядниками цих коштів, тим, щоб кошти, щоб збільшили асигнування на 2,5 мільйони. Нарахування коштів відбувається за спеціальною формулою, в яку входить кількість членів родини та вартість одного квадратного метру. В Ужгороді ціна квадрата становить 11 тисяч 218 гривень та 7 тисяч 479 гривень по області. Також керівництво соціального захисту населення закликає з розумінням віднестись до програми по забезпеченню житла сімей загиблих та інвалідів з числа учасників АТО. Кажуть, в області їх набагато більше, однак в програму входять тільки ті, які потребують поліпшення житлових умов та перебувають на обліку в органах місцевого самоврядування.